Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про чорнушку посівну, а саме про використання її насіння, відомого під назвою чорний кмин. Чорнушка посівна – однорічна трав'яниста рослина. Цвіте вона у червні-липні. Насіння визріває протягом серпня-вересня у коробочковидних плодах. Коробочковидний плід утворений 5 зрослими плодами-листянками. Плоди достигають неодночасно. При дозріванні верхня частина плода лопає, розкривається. При коливанні коробочковидного плода під дією вітра насіння висипається через отвори вверху плода. Тому при вирощуванні чорнушки посівної вдома на невеликих ділянках збирати коробочки потрібно по мірі їх достигання для того, щоб не втрачати насіння. Після збирання плодів з насінням їх потрібно підсушити у сухому теплому приміщенні. При вирощуванні чорнушки посівної на присадибних ділянках відділяємо насіння з плодів вручну. Звичайно, що при вирощуванні чорнушки посівної на великих площах збирання проводять механізовано за допомогою комбайнів. В Україні чорнушку посівну вирощують як декоративну, лікарську та пряну рослину. Насіння чорнушки посівної чорне, матове, до 3 мм довжини. Насіння має пекучий пряний смак та ароматний запах. У насінні чорнушки посівної міститься до 40% жирної олії та до 1,5% ефірної олії. У жирній олії міститься більше 48% олеїнової кислоти, до 38% лінолевої кислоти, а також міристинова, стеаринова, пальмітинова, ліноленова, арахідонова, гондоїнова та ейкозадієнова кислоти. В ефірній олії містяться лімонен, карвон, ерцимен, трансанетол та тимохінон. Також до складу насіння чорнушки посівної входить глюкоза, ксилоза, арабіноза, рамноза. Входять тритерпенові сапоніни, білки, алкалоїди нігеліцин та нігелімін. Також виявлені дубильні та гіркі речовини, вітаміни груп А, Б, П. У насінні чорнушки посівної міститься ряд важливих амінокислот, зокрема метіонін, триптофан, оксипролін та вільний пролін. Виявлені такі макроелементи, як натрій, калій, кальцій та залізо. Насіння чорнушки посівної використовується як в офіційній, так і в народній медицині. З насіння чорнушки посівної отримують ферментний препарат нігедазу. Нігедазу використовують при хронічних захворюваннях шлунково-кишкового тракту та при хронічних панкреатидах із зниженою ферментною активністю. Олія з насіння чорнушки посівної має антибактеріальну, антивірусну, протизапальну, мікосептичну та тонізуючу дію для шкіри. Олію насіння чорнушки посівної використовують для догляду за проблемною, особливо жирною шкірою, при вугровій висипці, для профілактики і лікування грибкових захворювань шкіри. Олію використовують при догляду за волоссям. Вона прискорює його ріст та попереджує виникнення передчасної сивини. У народній медицині насіння чорнушки використовують як сечогінний, глистогінний, жовчогінний та шлунковий засіб. Насіння чорнушки при вживанні регулює серцевий ритм, уповільнюючи його. Насіння чорнушки має також протипухлинні властивості. Насіння чорнушки стимулює вироблення молока молочними залозами у годуючих матерів. Його рекомендують вживати молодим мамам при нестачі молока при грудному вигодовуванні. Не рекомендується вживати насіння чорнушки під час вагітності. А ще насіння чорнушки використовують як прянощі при квашенні овочів та у хлібопекарській промисловості. Олію чорнушки використовують як ароматизатор у кондитерському виробництві та харчовій промисловості. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.